В управлінні житлово-комунального господарства обласного центру розмова на підвищених тонах. Волонтери-захисники бездомних тварин вимагають назвати хоча б гіпотетичну дату виділення земельної ділянки, необхідною для створення нового притулку для чотирилапих безхатьків. Кажуть, міські чиновники або не розуміють проблеми, або не зацікавлені в її розв'язанні. Рік тому нам розповідали про ділянку на мікрорайоні Гречан. Ми повірили в це. Виявилося, що це питання в підвішеному стані, шукають іншу. Шукали, знову не знайшли, рік минув. Хіба це вирішення питання? Немає, мабуть, якоїсь зацікавленості, немає якогось бажання рішити. Ну, це питання рішається просто на коліні. Воно рішається дуже швидко. Але чому воно так робиться дуже тяжко, я не можу зрозуміти. Але то, що притулок має бути, це 100%, земля має бути, це 100%. Посадовці пояснюють, за цей термін влада розглядала кілька варіантів. Перший з них – територія у мікрорайоні Гречани, за яку навіть довелося сперечатися з місцевим підприємцем. Ми зупинилися на тому варіанті, по Курчатова 10/є, там зменшили площу, там з 70 соток залишили на 40 соток, і ми її подали на те, щоб цю земельну ділянку таки нам відвели. Доки у чиновницьких кабінетах сперечаються, в місті йде протистояння. Волонтери-захисники намагаються рятувати бездомних тварин від морозів і жорстокості містян. Їхні опоненти не лінуються труїти чотирилапих безхатьків, мотивуючи це статистикою покусаних дітей та дорослих. Розв'язати проблему можна тільки створивши новий відповідний притулок. А поки жителі мікрорайону Дубове, де знаходиться старий притулок, терпляче чекають дій від влади, а спеціальна служба безсила змінити ситуацію. Притулок для бездомних тварин не може знаходитися ближче 500 метрів до межі приватної забудови або будь-яких там громадських організацій міста. Для жителів масиву це суцільне жахіття, розумієте, це круглодобовий вий собак, це собаки тікають, вештаються по масиву і створюють небезпеку для людей поширення хвороб. Дійсно, кількість тварин по місту дуже велика і дійсно їх треба розміщувати на, будемо казати, на притулках, для того, щоб їх і годувати, і утримувати, і ізолювати від людей. Але більшу кількість, ніж ми на сьогоднішній день можемо утримувати, 90, ми не можемо більше їх туди забрати. У результаті посадовці пообіцяли, до кінця березня земельна ділянка під новий притулок для тварин буде виділена, щоправда, з приміткою, якщо все буде добре. І розповіли, чому. Процедура надання землі в місті складна, потребує чимало часу та зусиль. Замовити проект, погодити його повністю з усіма інстанціями, щоб він відповідав і санітарні норми, і екології. Потім подати на державну експертизу до 2 місяців. Якщо в березні буде, це квітень, травень, кінець червня вже можна потім подавати пропозиції про виділення коштів, це будівництво цього притулку. Я думаю, півроку, до кінця року, якщо все буде нормально, то можна побудувати. Доки комунальники будуть долати бюрократичні перепони, волонтери обіцяють прискіпливо стежити за подіями. Кажуть, якщо до кінця березня влада не спроможеться виділити обіцяний шматок землі, підуть на радикальні міри. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.